Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, росіянам дуже важливо мати передбачуваність та стабільність. Стабильность – это крайне важно. І завдяки силам безпеки та оборони України у росіян є стабільність. От ви самі подивіться. Тільки учора було уражено Кстовський нафтопереробний завод, а вже сьогодні Сизранський. Безопасность нашей Родины надежно гарантирована. Росіяни зараз намагаються подолати дефіцит свого бюджету тим, що більше заробляють на зростаючих цінах на нафту, але сили безпеки і оборони України вносять свої корективи. Станом на момент, коли я записую це відео, пожежа у Сизрані ще тривала, було велике задимлення і є приємний бонус. Щонайменше двоє росіян стали хорошими. Ну вот так зона безопасности, о которой мы говорим, постепенно она создается. Про сам Сизранський нафтопереробний завод я не бачу сенсу дуже багато розповідати, скажу тільки, що він є середній за обсягами. За даними Reuters, у 2024 році завод переробив 4,3 мільйони тонн нафти, але це близько половини його потужностей. Набагато важливішим є те, що цей завод є частиною так званого Самарського вузла нафтопереробки Роснефті, куди також входять Куйбишевський та Новокуйбишевський заводи, по яких теж постійно прилітає. Загалом українські атаки на об'єкти російського нафтового комплексу дуже скоро можуть спричинити знову дефіцит бензину на так званій Росії. Reuters пише, що атаки на нафтопереробні заводи в центральній Росії вже вдарили по випуску пального, а російський експорт нафти йде майже на межі інфраструктурних обмежень. Удари, які також уразили трубопроводи та сховища, скоротили видобуток нафти на так званій Росії, додавши тиску на федеральний бюджет Москви. Практично усі великі нафтопереробні заводи в центральній Росії були змушені зупинити або скоротити виробництво палива після атак українських безпілотників у останні дні. Москва вже запровадила заборону на експорт бензину з квітня до кінця липня. За даними російських же медіа, продажі бензину марки 92 та 95 знизилися до мінімуму за останні 3 роки. І це прекрасно. А ще прекрасно те, що Владимир Путін поїхав до комуністичного Китаю, але практично нічого не отримав. Його вкотре надулі. Зараз ми із вами детальніше про це поговоримо. Та спершу я повинен нагадати, що у нас досі триває збір на секретний Русоріз 2.0, на нову технологію в FPV-дронах, яка надасть нашому війську перевагу. Це точно воно? Працює? Ти навіть не уявляєш. Нам треба більше. За донат від 100 гривень ви можете виграти платинову картку від Монобанка, а за донат від 300 гривень можете виграти прекрасну Volvo. Усі деталі щодо збору та розіграшу є у мене у телеграм-каналі, посилання лишаю в описі до цього відео. На цю хвилину ми із вами зібрали вже 29 мільйонів, треба іще 21. І ми можемо насправді цю суму зібрати в один момент, якщо кожен підписник мого YouTube-каналу закине буквально по 10 гривень. Це дуже швидко і дуже просто. Спробуйте. Ну і звісно, не забувайте підписатися на мій канал, щоб людей, які допомагають українському війську, ставало іще більше. Я маю повідомити, що у нас виникли дуже серйозні проблеми. Росіяни, здається, починають здогадуватися, що Україна атакує так звану Російську Федерацію безпілотниками. Тихо-тихо, а налеты-то усилились, и мы должны вообще об этом говорить. В 22-м и 23-м году вообще ничего не прилетало, в 24-м прилетало мало, в 25-м, а сейчас стало прилетать много. 5-й год
демилитаризацию Украины. Насправді, по території так званої Росії прилітало іще із першого дня повномасштабного вторгнення. Україна одразу почала бити у відповідь. Але так, дійсно, зараз інтенсивність українських атак суттєво зросла. І вона зросте іще більше, набагато більше, вже до кінця цього року. І ось оцей тимчасово живий росіянин здогадується, що на так звану Росію чекають великі неприємності. Инициатива перехватывается, поскольку налеты становятся все более массовыми, становятся, ну, прямо сказать, достаточно результативными все-таки. Много жертв уже мы видим, много попаданий. А если будут 1000, 1500, 2, 3 тысячи залетать? Я гадаю, що буде у такому разі, це питання риторичне, але усе одно поясню. От дивіться, зараз Україна атакує так звану Російську Федерацію кожен день. В середньому ми запускаємо 200, інколи 300 безпілотників на добу. Буває більше, буває менше, але середні показники отакі. І на росіян це вже дуже негативно впливає на їхню психіку. А ви уявіть, що буде, коли атаки стануть, ну, хоча б удвічі масованішими. Дроны подорвали нефтяной завод в Ярославле. Я живу в городе 40 километров от этого завода, ну, пускай будет 50 километров. И, честно, мне страшно. Страшно, очень страшно. Росіянам стає дуже страшно. Вони сподівалися, що війна ніколи їх не торкнеться. Вони думали, що можна вторгнутися до сусідньої країни, бити по ній ракетами та безпілотниками, і війна не повернеться до них. Вони помилялися. То, что сейчас происходит уже в России, это уже реально не шутки. Если когда это было где-то там далеко, ты еще думаешь, окей. Но тут, в 50 километров, это уже где-то здесь, совсем рядом с твоим домом. Это реально страшно. Почему обычно люди должны всегда страдать? Тому що саме ці звичайні росіяни, не люди, росіяни, вони обирали Владіміра Путіна, тому що вони підтримували його і підтримували війну проти України, тому що ці самі росіяни йдуть на війну проти України. Це ж не особисто Владімір Путін проти нас воює. Тому росіяни повинні нести відповідальність. Але це можна припинити, завершивши війну проти України. Якщо Путін не хоче цього робити, нехай росіяни виходять на протести і змушують його. Проте поки що росіяни протестують, ну, максимум отак. Людоеды в Кремле потирают ладони и думают, что заткнули всем рты. Но все их законы из гипсокартона. Алексей не боялся. Не бойся и ты. Алексей не боявся казати про бутерброди. Максимальні нікчеми. В принципі, усі страждання, які потім впадуть на долю росіян, вони на них абсолютно заслуговують. Ну а тепер давайте поговоримо про любов. Любов має велику силу. Саме заради любові Владімір Путін подолав тисячі кілометрів, щоби зустрітися із ним. Із тим самим хлопчиком, якого Владімір Путін зустрів випадково у Китаї та поцілував іще 20 років тому. Він пам'ятав про нього і прилетів, щоб розповісти йому історію про Мао Цзедуна, який казав, що треба протистояти американцям. Помнится, в 1972 году, именно 20 мая, Насправді це було у 1970 році, а у 72-му Мао зустрічався із президентом Сполучених Штатів Америки Ніксоном. Але ми ж знаємо, що Путін історик. он призвал весь мир бороться с американским империализмом. Але ми з вами то розуміємо, що насправді Владімір Путін, розповідаючи цю історію, думав зовсім про інше. Він згадував події 20-річної давнини і того самого хлопчика. Резиновая попа. Ну а після того старий поїхавший дегенерат-педофіл зустрівся зі своїм сюзереном, із Сі Цзіньпінем. Зустріч тривала декілька годин, вони обмінювалися люб'язностями, Владімір Путін нервував, усе було дуже важливо. Сегодняшние переговоры с председателем Си Цзиньпинем были весьма продуктивными и полезными. Подписан весомий пакет документів. Владімір Путін та Сі Цзіньпін підписали близько 40 документів за один раз. Ви уявляєте?
Щоправда, усі ці документи – це або заяви, або декларації і нічого по суті. Совместное заявление о дальнейшем укреплении всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия, а также об углублении отношений добрососедства, дружбы и сотрудничества. Те, що між так званою Росією та комуністичним Китаєм поглиблюються відносини, це ми із вами знаємо і так. Але що там щодо практичного питання? Ну, наприклад, газопроводу «Сила Сибіру-2». Ну, на самом деле, вот президент как раз говорил на переговорах, что в целом основные параметры понимания по «Силе Сибири-2» есть. Про цей газопровід російська сторона говорить вже, точно більше 10 років. Зараз же, як ви бачите, є серйозне зрушення. З'явилося розуміння щодо основних параметрів. Правда, Владимир Путін про розуміння щодо основних параметрів говорить також останні декілька років. Новый газопровод «Силы Сибири-2» через Монголию. Практически все параметры этого соглашения согласованы. Рассматриваем возможность ускорить строительство дальневосточного маршрута, а также магистрального газопровода «Силы Сибири-2». І ось оці можливості постійно розглядаються, параметри обговорюються, але ситуація не змінюється. «Сили Сибіру-2» як не було, так і немає. Раніше медіа писали, що проблема полягає у тому, що китайці хочуть отримувати газ за цінами, які є нижчими за внутрішні ціни для споживачів на самій так званій Російській Федерації. А всередині Російської Федерації ці ціни є, якщо так можна висловитися, дотаційними, тобто російський уряд іще доплачує газовидобувним компаніям. Тобто комуністичний Китай хотів, щоб Російська Федерація іще сама доплачувала за закупівлі російського газу. Ну і, власне, учора Владимир Путін, перебуваючи у комуністичному Китаї, дуже сподівався, що нарешті Сі Цзіньпін скаже «так». Але цього не сталося. «Сила Сибіру-2» усе ще залишається замороженим проєктом. Временные интервалы какие-то уже вырисовывались? Чего? Вот это проект по «Силе Сибири-2». Ну, четко пока нет, потом все-таки это коммерческая информация. Одразу після оцих заяв та новин акції російських компаній і, зокрема, «Газпрому» полетіли вниз. Прекрасно. До речі, а знаєте, що іще любить летіти вниз і бити по російській техніці, по російських бензовозах, по російських КАМАЗах та Уралах? Українські безпілотники, які останнім часом усе активніше атакують російську логістику на глибині від 50 кілометрів. И такого напряжения по трассе я никогда не видел. Еще подбитая одна. Вирізання російської логістики має надзвичайно велике значення, тому що це про ізоляцію поля бою, тому що це про послаблення тиску російських військ на лінії фронту. Останнім часом на глибину більше 100 кілометрів по російській логістиці завдають удари дрони «Хорнет». Вони з'явилися з ініціативи Михайла Федорова іще тоді, коли він не був міністром оборони. На цих кадрах ви можете бачити експериментальний запуск такого дрона із повітряної кулі. Але якщо ви подивитеся на ось оцей Урал, який був розбитий українським безпілотником, то тут, я маю сказати, попрацювали вже наші FPV-дрони, дрони, на які ви давали свої кошти, і в них використовується нова технологія, яка дозволяє бити краще, точніше і на більші дистанції. Тому я знову закликаю вас долучатися до нашого збору заради святої мети. Задача убивать русских. Задача уничтожить русских людей, российских граждан. Убивать 50 тисяч русских. Кожен російський окупант має отримувати дрон у пику. Кожна російська військова вантажівка або буханка повинна бути знищена. Для цього наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали ще 120 нових FPV. Сили оборони Півдня висловлюють щиру подяку спільноті Стерненка за надані 20 FPV-перехоплювачів. Завдяки вашій допомозі небо над Херсонщиною стане чистіше. Разом до перемоги. Ми, бійці підрозділу Даркнот 412-ї бригади Сил безпілотних систем, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за допомогу у вигляді засобів для перехоплення, завдяки яким ми докладаємо максимальних зусиль для того, щоб зберігати ваші ночі тихими. Воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади щиро дякую спільноті Сергія Стерненка за постійну підтримку та допомогу фронту. Небесний Росаріс – це не просто слова, це символ точної роботи сил українських воїнів і постійне нагадування ворогу, що українське небо під контролем.
Кожен переданий дрон, кожна підтримка, кожний донат – це реальне підсилення наших підрозділів на передовій, можливість ефективніше виконувати бойові завдання та зберігати життя бійців. Дякую всім тим, хто стоїть поруч з українськими захисниками. Разом сильніші, разом непереможні. Слава Україні! Героям слава! Дорога спільнота, ми дякуємо за чергову партію життєдайного русорізу та секретне майно. Ми – це морпіг ЄББС «Корсар» 38-ї бригади імені гетьмана Сагайдачного, того самого гетьмана, який у жовтні 1618 року вже стояв біля Арбатських воріт, але, на жаль, не спалив Москву, бо беріг своїх людей, а русоріз тоді ще не придумали. Сьогодні русоріз є, русоріз працює, і доки русоріз тримає ворога в стілі, ми усі бачимо планомірну реалізацію секретного плану Генштабу. Це урочистий стрім Стерненка зі згарища Арбату в жовтні 26-го з нагоди 408-ї річниці тої славетної події. Тому кинув 2 гривні на русоріз, вважаю, купив собі квиточок у перший ряд. Дякуємо, спільнота. Слава Україні! Героям слава! Якщо ви хочете, щоб усе сказане у минулому звіті було реалізоване якнайшвидше, то будьте у війську або для війська і максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.